Добрий вечір, мене звати Віталій, всіх з Новим роком, з Різдвом. Я вас всіх дуже люблю, це по-перше, всім самого найкращого. Ну, казаки взагалі були не тільки ж такі рубаки і якісь салаїди, так? У них ще було такі дуже два цікавих інструмента, допомогу яких, ну, бандура, так? Всі знаєте, яка була дієць? Такий інструмент бандура. Кобзарі, ті люди, які вміли на них грати, якщо на них правильно грати, були такі випадки в історії, що яничари, ну, всі знають, такі були яничари, яничари розвертався просто і йшли в обратну сторону і просто рубали татари. Татари не могли зрозуміти, ну, чому так, але чоловік, дід сліпий, грав тільки лише на одній бандурі, він нічого не робив, все військо стояло. У казаків-характерників були такі, цікава така дуже штука, ось, називається вона дримба. Їх було взагалі, у казака-характерника їх було три. Одна для здоров'я, для органів, отака от, високих частот. Одна для ситуації, отака от, ну це приблизно, да? І одна, отака була для Всесвіту. І от така от одна була для Всесвіту. От такої вони могли замовляти, не приказувати і не командувати, але замовляти. Ну, дощ, сніг, ситуації різні, які їм потрібні, але тільки замовляти. Ну, з природою неможливо, ну, якось там ставати якісь такі, ну, недоговори. Зараз я вам заграю, якщо дуже цікаво, можу заграти. Сучасні психологи називають цей інструмент антидепресант. Це для органів. Тобто, якщо грати, то для кожного органа, кожен орган ізлучає вібрації свої тонкі. І якщо правильно вміти грати, ну десь за 30-40 хвилин можна себе привести в порядок. Тиск, або серденько, або десь ще. Але треба знати, як правильно грати, бо можна. Ну, такого награти, що до 7-го коліна потім не розгребуть, не в тому житті. Оце було для органів. Отака була для ситуації. Така була для всесвіту.